Як я вже казав, вперше пішов це про російський «Русал» і його керівника Олега Дерипаски, компанія якого не перебуває під міжнародними санкціями, і зробила заяву англійською мовою для Financial Times про потребу розслідувати злочини в Бучі. Щоправда, в цій заяві не вказуються ймовірні винуватці цих звірств, які відбулися в передмістях столиці. Будемо говорити про готовність російської олігархії прощатися з людожерською владою з Карлом Волохом, українським блогером, політичним оглядачем, людиною, яка багато впродовж десятка років робить аналіз поточних ситуацій як в країні, так і навколо неї. Вітаю, Карле. Привіт. Про Олега Дерипаску, його позасанкційний «Русал» і його таку заяву, яку можна, ну, в разі кон'юнктурної, вашим-нашим потім якби роздати. Тому що потреба є розслідування, є в заяві англійської, не вказується, хто міг бути винуватцем цих звірств і злочинів в передмістях Києва. На вашу думку, це крок перший олігархів по відходу від влади, це щось окреме від самого Дерипаски? Ну, в олігархів насправді ситуація надзвичайно складна, і очевидно, що там жодної одностайності не буде. Кожен буде реагувати так, як йому здається за доцільніше. Чому? З одного боку, вони, безумовно, через авантюризм Путіна всі потрапили в ситуацію, ну, в принципі, для них жахливу. Вони не дарма жаліються, що вони не мають на що жити. Враховуючи рівень їхніх видатків, ми пам'ятаємо, що там той самий Абрамович, у нього видатки, по-моєму, там порядку 700 тисяч доларів на тиждень. От, враховуючи рівень їхніх видатків, раптом, коли всі твої рахунки арештовані і так далі, ну скільки там в нього лежить готівкою в сейфі? Ну, кілька мільйонів, ну, не так вже і багато, вони, в принципі, живуть інакше. То вони опинилися в ситуації для себе досить складні і критичні. Тобто, з одного боку, вони, безумовно, Путіним невдоволені. З іншого боку, єдиний, хто може їм допомогти, це Путін. Ну, ми ж бачили закони, які там приймаються в Росії і так далі, коли намагаються тим, хто потрапив під санкції, компенсувати за загальний рахунок, тобто за рахунок населення, компенсувати, ну, принаймні, дещо. Такі закони вони приймають, до речі, давно. Відтоді, як почалися санкції, вони почали приймати такі закони. От. І цілком очевидно, що, в принципі, Путін ще може допомогти тим, хто демонструватиме йому лояльність. Наскільки його вистачить, це питання номер два. Тому в олігархів ситуація складна, і вони всі шукають якісь виходи із становища. Ми вже бачили Абрамовича, той, очевидно, найспритніший з усіх, і він знайшов себе, умовно кажучи, в політиці, він переговорник, чином, він переговорник, да? Він усіх з усіма зводить, він стає необхідним в цій ситуації. Так, саме так. До речі, тут я мушу зробити одну невеличку обмовочку. Я всіляко вітаю зусилля Абрамовича. І мені абсолютно не важливо, що по суті своїй він, очевидно, є дуже близькою до Путіна людиною, що по суті своїй він, очевидно, ну, цілком очевидно, що він набагато більше прихильний до Путіна. Але справа в тому, що він бореться за свої мільярди. І якимось чином врятувати ці свої мільярди або частину з них він може тільки в одному випадку, якщо його місія буде успішною. Тобто, якщо мир між Україною і Росією все ж таки буде підписаний, тоді, можливо, значить, американський дядько Джо щось там пом'якшить для нього і так далі, на прохання там всіх на світі. Ми вже бачили, що за нього просять всі. От, включаючи мир, ви сказали, до речі, мир, і ви теж схильні до того, що це мир, в якому Крим за дужками. Чи? Так, ну, я це питання не беру, яким буде взагалі врегулювання, наскільки воно прийнятне і так далі. Як прийнятне для
певних частин суспільства. Я це питання зараз не аналізую, це питання складне, і про нього треба говорити окремо. Я беру самий принцип. Тобто він, Абрамович, має шанс, що йому знімуть санкції, принаймні з частиною його активів, в разі, якщо він доб'ється результату. Тому він буде працювати дуже тяжко. Я не знаю, ти мене взагалі про інше питав, але До речі, про олігархів ми казали, про Матерібаску, який зробив перший крок. І от цікаво було, як воду. Я не аналізував, хто з них поза санкціями. Це просто перелік тих, хто поза санкціями, означає, що їм дається шанс включитися в цю роботу як Абрамович або інакше. Тобто знайти собі волонтерську роботу. Вони всі під санкціями. Угу. Осман, вони всі під санкціями, і Дерипаска під санкціями, причому, зверни увагу, він під санкціями був давно, потім йому частину зняли, значить, санкції з Русалу зняли, очевидно тому, що санкції проти Русалу дуже сильно вплинули на ціни на алюміній в світі, і вони тому ці санкції пом'якшили. Але, Карло, базово, але ж ми розуміємо, що принципово для Заходу це там, наприклад, кооператив «Озеро», Ротенберги – найближче оточення. Решту можна включати-виключати, да? В такому ручному режимі їх підштовхувати, то підштовхувати, то відштовхувати. Тому Я думаю, що це так, і це політика розумна, тільки що вона поки що жодних результатів не має. До речі, якщо хтось там перебуває в ілюзіях, що олігархи мають такий самий сильний вплив на президента, як в Україні, то він дуже сильно помиляється. Тобто це в нас демократичне суспільство, олігархи переважно впливають там кількома шляхами, один із яких це їхні медійні можливості, другий шлях це підконтрольні депутати і так далі, то в Путіна цього всього немає. Він там цар, він керує всім, він керує депутатами, він керує медіа і він керує олігархами, зрештою. При всіх їхніх грошах, ми розуміємо, що частина їхніх грошей, безумовно, це гроші самого Путіна. Це вони його гаманці. До речі, про Абрамовича це відомо давно. Ще з того моменту, коли він Сургутнефть, здається, це була його компанія, яку він продав, якщо я не помиляюсь. І отримав за неї ще тоді, по-моєму, 14 мільярдів, відтоді він став тільки багатшим, до речі. Тобто, і це всі тоді говорили, що це ціна на той момент за його нафтову компанію мало реальна, і те, що він її отримав з державного бюджету, це безумовно означає, що частина грошей, можливо, там половина і так далі, це гроші Путіна. Так мовити, відкат. Так що, я кажу, тут ситуація олігархів на даний момент не така, щоб вони своїм тиском могли серйозно впливати на А поки не можна очікувати результату, вони не суб'єктні. Суб'єктні лише одна людина Путін. Абсолютно. На відміну від України. Зазнач, на відміну від України, тут вони досі суб'єктні і серйозно суб'єктні. Але при всьому при тому, це люди, які мають вплив. Це люди, які мають гроші. Правда, сьогодні вже складно говорити, чи вони їх ще мають, чи ні. Але, очевидно, в кожного з них є дещо приховане, і, очевидно, це не так вже і мало. Так що, я думаю, що голодувати вони не будуть, і цілком можливо, що, в принципі, вони могли би на щось впливати. І, знаєш, воно смішно звучить, але, насправді, уявити собі ситуацію, що вони там скинулися кожен по 250 мільйонів, зібрали суму і сказали, що людина, яка знищить Путіна, умовно кажучи, отримає ці гроші, воно виглядає не так вже і по-дурному. Якщо б ми не розуміли, що мова йде про авторитарний режим, вони всі бояться один одного, вони всі бояться кожен, до кого хтось інший прийде з такою пропозицією, буде вважати, що це провокація, що Путін перевіряє, що завтра його арештують і так далі. Тому, насправді, як би ми не фантазували, як би ми цього не бажали якимось чином, але слід поставитися до цього раціонально. Це дуже і дуже маловірогідна історія.
Карл Волох, український політичний глядач і популярний блогер у Фейсбуці, якого ви можете читати. Ми говорили про олігархів серед російських, серед яких лише Олег Дерипаска, його компанія «Русал», Financial Times зробила англійською. Заяву про потребу розслідування звірств у Бучі, не вказуючи на те, з чого боку воно могло бути. Російською мовою такої заяви нема. Дякую, пане Карле, за те, що долучилися до нас.